Росія готується до військової конфронтації з Заходом протягом наступних 10 років, вважають у службі зовнішньої розвідки Естонії. Таку заяву сьогодні зробив керівник, зокрема, естонської розвідувальної служби Каупо Россі. На прес-конференції, точніше, він зазначив, що така оцінка ґрунтується на планах Росії подвоїти кількість військ, розміщених уздовж кордону із Фінляндією, а також з Естонією, Литвою та Латвією. Зацитую. Росія обрала шлях довгострокової конфронтації, і Кремль очікує можливого конфлікту з НАТО протягом наступного десятиліття або близько того. А як вважає керівник естонської розвідки, що військовий напад з боку Росії є малоймовірним у короткій перспективі, частково через те, що Москва змушена тримати війська в Україні. Ну і, власне, такий конфлікт залишатиметься малоймовірним, якщо нарощування російських військ буде відповідним до нарощування сил в Європі. Тобто, якщо буде відповідна і аналогічна реакція з боку НАТО, то, відповідно, це може стримати Росію від військової конфронтації. Говорячи про ситуацію з війною Росії проти України, керівник естонської розвідки зазначив, що вважає малоймовірним суттєвий прорив російських окупаційних військ до президентських виборів, оскільки для досягнення цілей Росії потрібно буде мобілізувати значно більше військ. Також серед причин, які стримуватимуть конфронтацію з боку Росії, він називає, зокрема, західну підтримку, якщо та буде збережена або, власне, збільшена, то якщо цього не станеться, Україна навряд чи зможе змінити ситуацію на полі бою на свою користь. Низка європейських країн НАТО протягом останніх тижнів також, нагадаю, попереджали про ризик агресії з боку Росії у майбутньому. Міністр оборони, зокрема, Німеччини Борис Пісторіус заявляв, що у січні він робив таку заяву, що Альянс повинен готуватися до нападу на одну з країн НАТО, і заявив про те, що це може статися впродовж 5-8 років. І він сказав, що у такий спосіб через 5-8 років Німеччина може бути втягнута у війну з Росією, оскільки їй доведеться виконувати зобов'язання, взяті на себе в рамках НАТО. Так само головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден та міністр цивільної оборони країни заявляли напередодні, що усі громадяни Швеції мають бути готовими до війни. А головнокомандувач Збройних сил Норвегії закликав не гаяти вікно можливостей на підготовку до потенційного прямого протистояння між Росією і НАТО, і сказав, що цей час, це вікно можливостей, може закінчитися вже за кілька років. Тому, як бачимо, в Європі все серйозніше говорять про потенційне пряме зіткнення, військове зіткнення із Росією у найближчі роки. Ну, а ми з вами також розуміємо, що це в великій мірі буде залежати від ситуації на полі бою в Україні. Зрозуміло, що якщо нашій армії вдасться досягати суттєвих успіхів впродовж, будемо сподіватися, наступного року, мається на увазі 2024-го і далі, то в Росії залишатиметься все менше і менше шансів на, відповідно, конфронтацію з іншими країнами, і елементарно не буде у них можливостей, так би мовити, відкрити другий фронт. В будь-якому випадку продовжуємо стежити за ситуацією і за заявами, які лунають довкола війни Росії проти України. Ну і, власне, все, що з цим пов'язано, коли ми говоримо про військову допомогу нам з боку наших партнерів, то можна допустити, що такі заяви і лунають якраз для того, аби збільшувати цю допомогу і збільшувати збільшувати кількість прихильників далі допомагати Україні.